Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ситуація за останню добу не зазнала суттєвих змін. На Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують наступальні дії. Натомість противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів. Протягом минулої доби ворог здійснив 72 обстріли позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення. Окупанти продовжують тероризувати мирне населення. За останні дві доби запорізькі правоохоронці задокументували наслідки ворожих влучань по 26 населених пунктах регіону. За зібраними матеріалами відкриті кримінальні провадження. 54 артобстріли прийшлися по території прифронтових міст та сіл. Зокрема, Гуляйполя, Залізничного, Купанів, Преображенки, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Полтавки, Луївського, Кам'янського та Плавнів. Також ворог гатив з авіації по Оріхову і Роботиному та атакував безпілотниками Левадне. Місцеві жителі не постраждали, однак надійшло повідомлення про руйнування будинку. Тим часом активісти руху «Жовта стрічка» продовжують працювати на тимчасово окупованих територіях області, зокрема в Мелітополі. Попри контррозвідувальний режим та рашистські камери спостережень, жителі Мелітополя продовжують чинити спротив та чекати ЗСУ.